Борис Трофімчук на свою земельну ділянку чекає вже близько 30 років. Нині разом із іншими мешканцями прийшов до ЦНАПу в черговий раз подати заяву на отримання земельної ділянки. Чоловік вірить, що передбачено законом, таки отримає. Прийшов, щоб отримати мені мою земельну ділянку, на якій на черзі стою я майже 28 років. Ну, в результаті таких всяких там перипетій не було перенесено, відмовлено. Валентина Казмірчук – матір учасника бойових дій. Її син рік відвоював на Сході і по закону має отримати землю на будівництво. Жінка показує клаптик землі, на який подали заяву. Стали на чергу, чекаємо цієї черги. Не знаємо, скільки би ми ще її чекали, якби не завдяки хорошим людям, які, з якими просто зустрілися і вирішили нам допомогти. І от так склалося, що начебто є земля, є можливість, щоб цю землю наша влада надала моєму синові, щоб міг побудуватися. Він батько двох діток. Роман Денисюк разом із командою вже більше року займаються вирішенням земельних питань рівнян. Розповідає, взялися допомагати людям заради справедливості. Кажуть, обурені тим, що ласі шматки землі в першу чергу отримують так звані садоводи, а прості люди роками чекають своєї черги. Саме таку ціль ми поставили перед собою – зрушити земельну чергу, а також допомогти учасникам бойових дій отримати хорошу земельну ділянку, яка матиме неподалік хороші комунікації і матиме відповідні якихось там 7-8-9 соток, що дасть можливість побудувати той будинок і завести тут свою почати тут будувати свій будиночок. Нині на людей чекає проходження комісій та міських сесій. Втім, як громадські активісти, так і люди сподіваються на справедливість та підтримку депутатів. Ми зробимо все для того, щоб бути поряд з ними від самого подачі документів і аж до того моменту, коли вони матимуть можливість отримати вже право власності на дану земельну ділянку. Саме таку ціль ми ставимо перед собою. Я дуже вірю, що справедливість все-таки вона є і ми досягнемо такого хорошого результату.